Лунає слава Україні. І чуємо згадку про тих, завдяки кому наша держава живе. Так звучать тисячоліття нашої історії і роки нашої війни за незалежність. Так шануємо покоління. Покоління тих, хто міцно боровся, щоб у вільному Києві і повсюди у вільній Україні майорив наш синьо-жовтий прапор, прапор нашого народу. І так шануємо покоління те, яке зараз бореться за Україну. Шануємо кожного, шануємо кожну, хто став воїном для України, для нашої держави. Згадуємо кожного, згадуємо кожну, хто рятував українців. Пам'ятаємо кожного, пам'ятаємо кожну, хто віддав своє життя заради життя України. Всі моменти нашої величної історії і пройденого народом шляху у цій шані, в цій пам'яті, у цих словах, якими відповідають і будуть відповідати мільйони. Знаю, що будуть, бо Україну збережено, волю збережено, герої зберегли. Я звертаюся зараз до усіх, хто обрав для себе саме таку долю, до усіх наших героїв, до тих, хто присутній тут, на Софійській площі, хто чує мене зараз в різних куточках України, до тих, хто воює зараз і бореться за Україну сьогодні, і хто наближає нашу перемогу. Я звертаюся зараз до тих, хто вже чув вдячність за порятунок життів українців, і хто неодмінно почує вдячність, коли ще врятуєш життя. До тих, хто допомагає всім нам, допомагає нашій державі, кожному і кожній, хто допомагає Україні долати випробування, і чия міцність, чия хоробрість, порядність ще стануть опорою нашій державі і нашому народу. Я звертаюся зараз до тебе, українські солдати. Я звертаюся до тебе, рятівнику українців. Я звертаюся до тебе, помічнику держави. Сьогодні, після року вирішальної війни за незалежність України, і тут, на цьому величному місці, яке бачило і Ярослава, і Богдана, і Михайла, і багатьох інших, хто бився за Україну, я хочу сказати усім вам, хто б'ється за Україну і хто живе Україною, я хочу сказати, я пишаюся вами, ми всі, кожен і кожна, ми всі пишаємося вами. І хай ця гордість йде вулицями і окопами, хай ця гордість йде майданами і містами, хай ця гордість йде серцями і країнами, хай ця гордість промовляє всюди, Україна живе. І нехай ця гордість не забуває, скільки героїв, яких віддали життя за Україну і волю для нашої держави і людей.
Я прошу вас, усіх, хто зараз тут, на Софійській площі, усіх, хто зараз чує, вшанувати хвилиною мовчання пам'ять кожної, хто загинув за нашу державу.